У вбивстві 48-річної жительки Теребовлі підозрюють рідного брата. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС в області. Повідомлення про раптову смерть рідної сестри надійшло до теребовлянських правоохоронців від 43-річного родича. Проте після проведення судової медичної експертизи чоловікові довелося змінити свідчення, зізнатися у причетності до насильницької смерті рідної людини. По телефону в міліцію звернувся місцевий житель міста Теребовлі, який повідомив про те, що його рідна сестра померла. Виїздом після цього було, звісно, виїзд слідчо-оперативної групи на місце події, проведено огляд житлового будинку та огляд трупа. Під час проведеного огляду було виявлено, що на тілі трупа знаходяться численні пошкодження голови та обличчя, а саме синці садни. Підозри про насильницьку смерть загиблої виникли у правоохоронців ще під час огляду місця події. Судмедексперт лише підтвердив припущення міліціонерів, вказавши у висновку, що смерть наступила внаслідок механічної асфіксії. Після цього було проведено ряд заходів з метою встановлення злочинця, і було встановлено, що до даного злочину причепний її рідний брат, який повідомляв про дану подію щодо смерті своєї сестри. Зі свідчень підозрюваного, конфлікт між ним та сестрою виник вночі. Хвора своїми стогонами заважала йому відпочивати. Тоді він вирішив втихомирити її. От такого за светер і положив. Які далі що діє було? І все, пішов на ліжку. Вранці, помітивши, що сестра лежить нерухомо, відвернув її. Та остання була вже мертвою. Зрозумівши, що накоїв, чоловік спланував сценарій раптової смерті. Здавалося, все логічно. Падіння зі сходів – важка недуга. Проте придуману собі роль брата, котрий втратив найріднішу людину, міліціонери допомогли змінити на істину – підозрюваного у вчиненні важкого злочину. Ви взагалі визнаєте свою вину? Так. Каєтесь? Даний факт був внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство». На даний час злочинець затриманий, поміщений у ТТ Теребовлянського райвідділу. На даний час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.